Епіцентром туристичних цікавинок стає вулиця Соборна – пішохідна артерія міста. Біля наметів із яскравими плакатами поступово збирається натовп. Молодь, як завжди, сповнена планів і мрій. От тільки куди поїхати, ще не знають. На поміч перехожим поспішає гід. Скажіть, що можна на Сумщині подивитись? Ось перед вами Воскресенська церква міста Суми. Це є найстаріша споруда Сум, 1702 рік. Я вам раджу поїхати ще в Тростянець. Такої споруди ви ніде в Україні не побачите. Круглий двір. Мав призначення як цирк і театр. Сьогодні він теж використовується, там проходять, ви знаєте, відомі рицарські бої. Таких місць, куди варто поїхати, пані Ольга може перелічити ще з добрий десяток. І при цьому у кожному буде своя родзинка. Вона є у таборі «Сузір'я». Заклад називають гарною альтернативою здоровчим таборам. Діти знаходяться зовсім в інших умовах, не таких, як стаціонарних. Вони будуть проживати в палатках. Для них немає інтернету, що тут спонукає дітей сидіти вдома. Активний відпочинок. Це є і пейнтбол, діти грають, є і багато спортивних змагань. Про культурну самобутність народу розкаже його творчість. Вона знайшла своє відображення у вигляді автентичних ляльок-мотанок. Ну, давайте спішки. Ту, яку я держала, вам удачі, спасибо. Вироби ручної роботи розмітають, немов гарячі пиріжки. Майстриня Ірина каже, нічого дивного. Ляльки і справді особливі, бо маючий сакральний зміст. Мати з дітьми цю ляльку-мотанку дарять обична жінці, у которой, ну, которой желають иметь дітей. Обично це молодоженам, вот скорейшого поповнення в сімействі. Перелік того, що можуть ляльки, достатньо великий. Якщо ви хочете приобрести вот эту куклу, это кукла желаниця. Ви загадуєте желання, її прячете, і вона должна исполнити ваше желание. Я бажаю, щоб я і вся моя група успішно здала сесію. Я сподіваюся, що моє бажання здійсниться. Розповісти про Сумщину якомога більшій кількості людей – одна із цілей організаторів. Ті, хто побував на виставці, запевняють, куди податися за порцію нових вражень, знають напевне. Багато цікавих городів, можна знати великих, знаменитых людях. Посмотреть о Шевченко что-нибудь, посмотреть, где он был, побывать там, где он был. Интересно бы было. Насправді, я сама не сумчанка, приїхала з Донецька, але вже закохалася у Сумщину і у її дивовижні міста. І можна їхати не лише за кордон чи у інші куточки нашої країни, а можна на нашій рідній Сумщині. Дуже багато пам'яток архітектури, які треба подивитись. Чим збирається зайнятися Оксана вже найближчим часом, поповнивши ряди патріотичних туристів? Бо, як стверджує народна мудрість, хочеш їздити далеко – почни зі свого. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.